Олюшка, як справи? Я малюю єдинорогів. А ну? Розумниця. Пішли їсти суп, а потім домалюєш. Я не хочу супу. Я хочу варенички. Не вередуй. Те, що Каріна приготувала, ти будемо їсти. Пішли. Тато! Валюшка! Тебе не зачепило? Що, знову фотографія впала? Валя, ну скільки можна? Каріна, ну до чого тут дитина? Бачиш, он цвях натримається. Треба просто перевісити в інше місце, ось і все. Справді? Може, це не цвях? Просто Валя так свій характер показує і увагу до себе привертає. Каріно, що ти таке кажеш? А ти не розумієш, що вона мене просто не прийняла? Тому і фотографію нашу сімейну розбила. Карін. Чотири роки тому Олексія кинула дружина, залишивши йому маленьку донечку Валю. Незабаром чоловік одружився вдруге, на Каріні. І в новій родині усе йшло добре, але нещодавно сімейні стосунки стали псуватися. Каріна вважала, що Валюша потайки ненавидить її, і тому час від часу розбиває їхню спільну фотографію. Однак дівчинка стверджувала, що жодного разу не торкалася знімку. Олексій хотів розібратися, що насправді відбувається у його родині. Тож, почувши від знайомої про бабусин дар, чоловік вирішив звернутися до неї за порадою. Розумієте, доньці я вірю. Ну, не могла вона таке зробити, і брехати теж не могла. Але чомусь фотографія падає. Можливо, Валюші якась біда загрожує. Відчуваю, ти хороший батько. А от рідна мати не дуже переймається долею доньки. Моя колишня дружина, її мати, вона нас покинула заради коханця. Не думай про неї. Вона вам не нашкодить. Але бачу у вас вдома сварки часті. Вірно. У Каріни зовсім зіпсувався характер. Вона весь час свариться. Та і я буває... нестриманий. От ще я тобі скажу, хлопче. Твоїй родині дійсно біда загрожує. І ти її не дарма відчуваєш. Це прокляття, якої злої жінки діє. Прокляття? Якої жінки? Поки не бачу. А хто вона, тобі підкаже малюнок твоєї доньки. Ти сам зрозумієш, який. Добре, дякую. Ходімо, я вас проведу. Олексій був розгублений. А що як зла жінка, про яку казала бабуся, то його дружина Каріна? Що ж тоді йому робити? Дорогою додому чоловік зустрів свою сусідку Тамару Андріївну, давню подругу його батьків. Ого, це ви закупилися. Так пенсію отримали одразу по магазинах. А? Ну, а ті не знижки шукати. Ну, де подешевше. Ясно. Який же ти молодець виріс. Недарма твої батьки тобою пишалися. Та ну, такі, як і всі. Та ні. І хазяїн, і сім'янін, і працюєш. От мій Петер знову з роботи вилетів. Ну, не щастить хлопцю. Хоч би його якась дівчина вже до рук прибрала. Прийшовши додому, Олексій застав свою дружину не саму. З кухні лунав чоловічий голос. То був сусід Петро, онук Тамари Андріївни. Кличте ще, як чоловіча допомога буде потрібна. О, ти вже повернувся? О, привіт. Олексій прийшов, а я пішов. Ну, пока. Каріна, ти мені нічого не хочеш пояснити? Що це було? Так, ти сам бачив, Петя мені допомагав. У нас з самого ранку труба протекла, довелось навіть воду перекрити. От він і полагодив. Він не лагодив? Він на ноги твої дивився. Льоша, ну ти таку фігню кажеш? Я нічого не розумію.
Чого ти мене не дочекалася? Господи, ну чому взагалі проблема? Я що мала цілий день без води сидіти? Ну, тебе не було, то він по-сусідськи допоміг. А більше він тобі ні в чому по-сусідськи не допоміг? Слухай, ну ти мені вже надоїв своїми ревнощами, ну чесне слово. Вечеря в холодильник. Олексій раніше помічав інтерес Петра до своєї дружини, але вперше задумався, чи не провокує Каріна сама сусіда на залицяння. Але вже наступного вечора після роботи подружжя помирилося. І чоловік почав шукати малюнок Валюші, про який казала бабуся. Каріш, пам'ятаєш, я тобі розповідав, що баба Люба сказала, що нашій сім'ї загрожує небезпека? Ну, розповідав. Так от, вона мені сказала, що я маю шукати відповідь в малюнках Валюші. Я всі вже передивився, нічого не знайшов. Може, ти мені допоможеш? Люша, я в такі дурниці не вірю і тобі не раджу. Ти такий довірливий. Тобою всі маніпулюють, кому не лінь. Її рідна донька, якась там ворожка. Баба Люба має дар. Вона допомогла багатьом людям, і всі її пророкування збулися. Ну, хочеш, я тобі також передбачення скажу. Mm-hmm. От завтра, наприклад, вихідний, субота. І я піду на манікюр, потім на йогу, а потім з подругами до торгового центру. Ой-ой-ой, Каріш, я ж забув тобі сказати, я завтра працюю до 4. Так, тільки не кажи, що замість свого вихідного я повинна сидіти весь день з Валею. Каріш, ну не можеш я дитину взяти в офіс. Дякую, коханий, за прекрасний вихідний. Пробач, Каріш. Малюнок доньки Олексій того вечора так і не знайшов, та ще й посварився із Каріною. Наступного дня, повертаючись з роботи, чоловік помітив біля будинку на дитячому майданчику Валюшу. Дівчинка гуляла зовсім сама. Валюшка, а ти чого тут сама? Мене Каріна відправила Софійку та Міланою гуляти, але їх вже мами додому позабирали. А чого тебе Каріна не забрала? Не знаю. Так, а ну давай, давай пішли додому. Олексій був дуже сердитий на Каріну за те, що вона відпустила Валюшу гуляти саму на вулицю. Він збирався серйозно поговорити із дружиною на цю тему. Каріна, що відбувається? Я ж тебе просив придивитися за дитиною. Як ти могла Валюшку лишити одну на вулиці? Баба Люба казала, що їй загрожує небезпека. Ну чого ти робиш з мухи слона? З Валею нічого не сталося. Ти маленька дитина. Вона була одна, вона змерзла. От я в її віці. Ну все. Обід тепер можна в смітник кидати. Та нічого. Піцу замовимо. Піцу? Та я весь день готувала замість манікюру і йоги. Каріш, Каріш, не починай. А ти замітив, що ми весь час сваримося через Валю? Що ти завжди вигадуєш? Та вона причина наших сварок, ну взагалі немає особистого життя, навколо неї все крутиться. Тату! Олексій кинувся до Валюшиної кімнати і побачив доньку на підлозі із закривавленим обличчям. Я впала і розбила ніс. Валечко, може твоя кров витру? Боляче? Так. І малюночок зіпсувала. Ось, я тобі намалювала. Чоловік здогадався, що цей малюнок і є знаком, про який казала бабуся. Наступного дня Олексій привіз до неї малюнок, на який крапнула кров Валюші. Сідайте. Дякую. Ти привіз те, що шукав? Ось, я думаю, що це є той самий малюнок. Баба Люба, що як Каріна є та сама жінка, яка прокляття наслала. Вона останнім часом як ціпка зірвалася. Ні. Жінки, яка зло чинить, вже немає в живих. Хто в тебе нещодавно помер в сім'ї? Ну, мама. Дух твоєї матері дуже далеко від цього миру. Смерть давня. Вже років 30 чи більше пройшло. Ні, мама померла пів роки тому.
Хворіла дуже. Духи мені інше кажуть. Привези мені її фотографію, тоді зможу сказати більше. А поки, Катю, принеси мені зерно, те, що я на повний місяць перебирала. Ось. Цей оберіг допоможе тобі захистити родину від біди. Але на короткий час. Висип це зерно біля порогу і скажи, як лушпиня ядро покриває, так мій дім це зерно захищає. І швидше привези мені фотографії. А сам поки що намагайся не сваритися в домі, бо від сварок зло міцнішає і зростає. Добре, дякую вам. Повернувшись додому, Олексій зробив, як наказала бабуся. Висипав зерно на порозі, щоб воно затримало біду. Як лушпиння ядро покриває, хай це зерно мій дім захищає. Як лушпиння ядро покриває, хай це зерно мій дім захищає. Як... Ой! Я не зрозуміла. Я тут ці вихідні прибирала, а ти вирішив засівати? Льош, нащо ти це зробив? Баба Люба сказала, щоб захистити наш дім. Ата, бабу... припини! Мені вже надоїло слухати ці дурниці. На чесне слово. Наша єдина біда, що ми дитину занадто розбалували. Ремені малі треба, і все буде добре. Що ж ти така зла, як гадюка? Якби я раніше знав, що ти так дітей не любиш, і взагалі ти навіть своїх не хочеш. Ну давай. Давай, кажи далі. Може, ти жалієш, що одружився зі мною, так не пізно ще все виправити. Давай покличемо твою першу дружину, яка залишила тебе на руках з дитиною малою. Оце була свята жінка, так? Замовкни! Замовкни. Ти думаєш, що буду це терпіти? Додому Каріна тієї ночі так і не повернулася. На всі дзвінки Олексія дружина не відповідала, лише прислала повідомлення, що ночувати буде у подруги. Чоловік дуже шкодував про свою поведінку, адже бабуся попереджала його утримуватися від сварок. Наступного дня, йдучи на роботу, Олексій зустрів неподалік зупинки свою сусідку Тамару Андріївну. Тамара Андріївна, здрастуйте. А я оце сьогодні тільки вам збирався дзвонити. Привіт, Люшенька. Щось сталося? Та ні, нічого. Хотів попросити вас, щоб ви Валюшку забрали зі школи. Але я бачу, ви вже зранку по справах, тому... Та ні, то я вдома не ночувала. Ось зараз тільки повертаюся. Ага. Ну, Тамара Андріївна, я як джентльмен зайві питання задавати не буду. Ну, ти жартівник. Де я у подруги на ніч залишилась, бо у Петі вдома побачення було. Ну, не хотіла заважати, так сказати. А Валюшку я заберу і посиджу, не хвилюйся. Тамара Андрій, вибачте, мене, мабуть, там праска лишилася вімкнена. Дякую вам, дякую, вибачте. Після слів Тамари Андріївни в голові у чоловіка зародилися страшні підозри. А раптом це Каріна приходила до Петра, а йому збрехала про подругу. Коли Олексій повернувся, то побачив те, чого так боявся. Ой, Льоша, я думала, ти на роботі. А я оце зайшов подивитися, чи часом моя дружина не в п'ятки ночує. Опа, хороший чоловік. Навіть не знає, де його дружина ніч провела. Хвилиночку. Припиніть, зараз же припиніть! Льоша, Петя! Взагалі пішла геть звідси. Мені дружина хвойди не потрібна. Що? Ми взагалі язик повернувся. Ти, Льоха, на всю голову больний. Нафіга мені твоя жона? Олексій не мав сумнівів, що Каріна його зрадила. Ну що, Льошенька, все добре? Праску вимкнув. Чоловік був у відчаї. Його сімейне життя руйнувалося на очах. Олексій одразу ж поїхав до бабусі, сподіваючись на її допомогу. Він узяв із собою фотографію своєї покійної матері. Допоможіть нам, будь ласка, бо наша сім'я геть вже розвалилася. Нічого не розвалилося. Ти з дружиною ще помиришся. Але зараз тобі треба дійсно про дитину потурбуватися. Це і є та жінка, від якої зло йде. І померла вона в кімнаті.
де зараз твоя дочка живе. Так, дійсно, мама померла в тій кімнаті, і ми переробили її на дитячу, але... Переробили? Та не все. Якщо в кімнаті помирає людина, треба там обов'язково змінити всю обстановку. Ми зробили, поміняли все, але там лишилися шпалери, там був зовсім свіжий ремонт, тому... Все міняти треба, бо інакше за вами біда ходити буде. Я нічого не розумію. Це ж моя мама. Як вона могла прокляття накласти? І Валюшка і рідна онучка. Твоя рідна мама померла при родах. А жінка на фото – мачуха тобі. Я нічого не розумію. Цього не може бути. Саме так. І душа її не може заспокоїтися. Вона жене вас, бо хоче звільнити місце для свого рідного сина. Якого сина? У моєї мами є ще син? Та й де ж він? Їдь додому. Там буде тобі у кого спитати. І швидше роби ремонт. Не можна, щоб в тій кімнаті твоя дитина спала. Все, йди. Олексію, ходімо. Я вас проведу. Я не можу оговтатись. Але мені багато чого стало зрозумілим. Що сам? Знаєте, я згадую свою маму. Вона завжди була не дуже щира на почуття. Але я думав, це характер. А воно вон є. Не переймайтеся так, Олексію. Все це вже залишилося позаду. А зараз вам треба думати про своїх рідних. Раджу послухати поради бабусі і зробити так, як вона каже. Добре, дякую. Ну все. Далі вам цією дорогою, а мені туди. Все буде добре. До побачення. Побачення. Олексій був упевнений, що вдома на нього чекає Каріна, яка прийшла за своїми речами. Але як вона може бути пов'язана із таємницею його померлої мачухи? Каріна, ти вдома? Каріни немає. А з Валюшкою я посиділа, як ти просив. А тепер хочу з тобою поговорити. Я дуже на тебе зла, Льоша. Чому? Чого це ти мого Петю побив? Сам винен. Він завів роман з моєю дружиною. Це він їй побачення влаштував, а вас провадив. Не може цього бути. Я сьогодні бачила дівчину Петі. Ну, як кажуть, одне іншому не заважає. Але я з вами хотів про інше поговорити. Тамара Андріївна, ви були кращою подругою моєї мами, тобто мачухи. Це правда, що я нарідний син? Заварила Людка кашу та померла. На мене цей гріх повісила. Пішли до мене. Я маю вам дещо розказати, раз час настав. І тобі, і Петі. Пішли, пішли. Валюшка вже спить. Не хвилюйся. Пішли. Тамара Андріївна привела Олексія до себе додому. Захочу. Ба, ти навіщо його сюди притягла? На розборки? Подай мені каплі від серця, а сам сядь та слухай. Те, що я зараз вам обом скажу, дуже важливо. Льоша, твою рідну маму я ніколи не знала. А та, яку ти називав мамою, моя рідна племінниця Людка. Що? Своїх дітей у мене ніколи не було. Людка приїхала в Богуслав після 8 класу поступати до гуманітарного коледжу. Ну, я взяла її до себе жити. А в 17 років вона залетіла, невідомо від кого, і народила Петю. Що ти мелиш? Не перебивай. Дитину вона підкинула мені на виховання,
а сама поїхала до столиці на заробітки. Там вона зустріла вдівця з дитиною, твого батька. Він закохався в Людку і зробив їй пропозицію. А вона побоялась сказати, що в неї нагуляна дитина. Ну, щоб не передумав женитися. Ну, так все не по-людськи вийшло. Людка все життя чужу сироту ростила, а свою дитину сиротою зробила і на мене кинула. Так ось чому вона до вас так часто в гості заходила. А я думав, ви подруги. Так. Людка перед смертю захворіла. Все переймалася, що то її покарання. Вона хотіла, щоб та квартира, яку вони з твоїм батьком купили, залишилась її рідному сину Петі. Значить, сусідка тетя Люда була моєю рідною мамою. Так. Олексій був вражений історією, яку почув від Тамари Андріївни. Виявилося, що вони з Петром зведені брати. Тепер чоловік зрозумів, для кого покійниця намагалася розчистити квартиру. Це ти з мамою ще в Богославі. Вона хотіла, щоб Олексій з Валюшею зникли, а Петро виявився її єдиним спадкоємцем. Переконавшись у тому, що бабуся у всьому була права, Олексій вирішив не зволікати і у найближчі вихідні почав ремонт у кімнаті доньки. І з кожним викинутим на смітник шматком шпалер чоловік відчував, що йому немов стає легше на душі. Каріна, ти вернулася! Хотіла за тобою. За вами обома. Ти більше не підеш під нас? Я за ці дні зрозуміла, що жити без вас не можу. І що ви найцінніше, що є в моєму житті. Льош, ну пробач мене. Я сама не знаю, що на мене не йшло тоді. Я тобі клянусь, що у мене з Петю нічого не було. Я дійсно у подруги ночувала. Ну, хоч ворожки спитаю, якщо не віриш. Тобі вірю. Ну, з поверненням додому. Ура! Олексій та Каріна разом завершили ремонт у кімнаті Валюші, повністю оновивши її. Незабаром Каріна завагітніла, і у Валюші скоро народиться братик. Тамара Андріївна і Петро продали квартиру та переїхали. Бабуся попереджає, якщо у вас вдома померла людина, треба обов'язково поміняти усю обстановку та навіть переклеїти шпалери у кімнаті, де це сталося. Інакше вам будуть загрожувати сварки, незгоди та навіть смерть.